Олько Смик, пасія старшої дочки Касі. А, Олько! Слухай, ноти знаєш? Знаю ноти. Ха. І що, робиш вигляд, що вмієш грати на скрипці? Я добре вмію грати на скрипці. Та, а ну покажи, добре вмію. Слухай, Батолку, хто тебе вчив на скрипці грати? Та ти ж не вмієш грати на скрипці. Дай ту скрипку, я тебе навчу. Вчися, поки живий. Так, береш скрипку, ставиш отак, кладеш між скрипкою і ото підборіддям шматку, щоб писком скрипку не засмарувати. І граєш, граєш, граєш. На, грай далі. Шматку не треба? Поганіні. Європейська імпресаріо Паоліна Рострендіні. О. Вона шукає молоді таланти. Ха. Те, що вона шукає молодих, це і так зрозуміло. Але які таланти вона в них шукає? Сеньйор, престо! Престо підписанто контракто! Гранду контракто! Турне по цілій Європі! Касю, дитинко, ти чула? Ти чула, що мудрі люди говорять, а? Що воно таке дурне, що по цілій Європі треба пошукати, а не то, що у Львові? Сеньор, дурне, по цілій Європі. Грандо таланто, грандо концерто, грандо гроші. А, гроші, то є добре. Сі. Та, що, всі? Та ні, всі ні, хоч би половину. Половину, сі, підписанто контракту Європа, далі Америка, Бродвей. А який портфель, то хулярик?
Що ви мені мого майбутнього зятя тут споїти хочете? Бене, Америка, Європа, підписав. Ви старчає Європи! Підписав, добре.